Одного учасника конфлікту в Дніпрі 9 травня заарештували на 2 місяці. Відповідне рішення ухвалив Дніпровський суд, повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Іще 5 підозрюваним суд сьогодні обратиме запобіжний захід. У вівторок під час заходів, присвячених Дню перемоги, тітушки разом з поліцейськими побили учасників АТО. Того ж дня Арсен Аваков звільнив керівництво обласної міської поліції за те, що допустили провокації під час масових заходів.